А що би сте оповіли молодим, котрі деколи не хочуть схоснуватися своїм правом на вибори? Для мене приклад, я є в тим розумінні, знаєте, западник, що жив там на Заході, що відповідальність за владу і вибори, в декотрих країнах, знаємо, європейських, це є обов'язок, взагалі обов'язок. Там на тебе можуть дати в суд, якщо ти не виконуєш свій громадянський обов'язок. Це є там вибори, або, наприклад, брати участь у суді присяжних. Наприклад, теж такий громадянський обов'язок. Ти в житті обов'язково маєш іти. От хочеш ти не хочеш. Якщо ти громадянин, це твій обов'язок. Обирати обов'язок. Інша справа, що недосконалість медійного простору, тобто площадки, де функціонують журналісти. Не тільки в Україні, в всьому світі, недосконалість. А також через те, що все ж таки ми живемо в світі, який є вільний, економічний, що вільне слово журналіста чи медійної площадки часто є обмежено руслом, фарватером, котрий є вказаний власником цієї медійної площадки. Тобто воно вже не стає медійно, стає в якомусь розумінні, принаймні, мінімально, але вже рупором конкретної людини, чи, тобто економічного капіталу. Так, негарно скажемо. Тяжко людям порозумітися, бо ми відкриваємо тепер канали, дивимося сайти, газети читаємо, і об'єктивну ситуацію з тим, а кого ж ми можемо вибирати, як ми можемо вибирати, хто є дійсно людиною гідною для того, щоб цю відповідальність понести. Бачите, я кажу, не щоб бути депутатом, а щоб нести відповідальність перед людьми, цей тягар служіння, нам дуже тяжко. Молодь, вона дуже добре відчуває це, що в медійному просторі, так негарно скажу, подстава відбувається. Ми узнаємо через півроку, нам всі канали кажуть, а знаєте, півроку перед тим ми розказували, ми все брехали. Ну, то дякуємо. Молодь це бачить, молодь це чує, якось реагує на це скоріше за нас з вами. Вони відразу знають, що, наприклад, знають, як ситуація є з тим, що політики, котрі тихенько залишають, наприклад, там одну якусь політичну силу і з'являються зовсім інші, дивишся, відкриваєш, їхня точка зору, така фундаментальна, життєва, є протилежна до того, до якої вони тепер пробують представитися, і кажуть, давайте ви нас оберете, правда? Ми останній рік, 2 роки ми пережили це дуже сильно. Люди на півроку, розумієте, оділи маски і почали відігравати ролі ті, котрі, не скажу, що то не їхні. Вони почали імітувати з себе тих діячів, політиків, лідерів, котрі, по суті, ми бачимо, що для них це неприйнятно, і для них це навіть, знаєте, так, те, що вони пробували себе вказати, їм самим в житті, до того вони це неодноразово казали, що їм то противно, їх це там, не знаю, негарно, мерзить. Да? А вони на півроку перед виборами почали якраз відігравати ті ролі, і оказалося, що прийшли. Да? Молодь це відчуває, молодь це знає. А незважаючи на це все, хто як не молодь, да? Котра все ж таки вміє скоріше розібратися, скоріше всілякі ці речі віднайти, почувствувати, що тут є неправда, тут порівняти, наприклад, одне джерело, друге, третє. Як є методи такі критичні, коли ти береш там опонентів з 3-4 таборів, таких зовсім ярих опонентів, і просто викреслюєш все, де вони між собою дискутують і не погоджуються, залишаєш там, де вони або не торкаються якоїсь теми, або, наприклад, там так пасивно, але погоджуються. Можемо подозрювати, що це така підозра, що це є правда. Інакше б вони про це спорили, або, наприклад, друга би звинувачували. В цей спосіб можна розібратися навіть в дуже тяжкому медійному просторі нашому, котрий є, я кажу, часто є підв'язаний на конкретних людей, котрим не зовсім йдеться про те, щоб думка була вільна, щоб громадянин був об'єктивно інформований про все, в тим рахуємо також про кандидатів, депутатів, про те, хто які люди, хто як відповідально ставився в житті перед тим до своїх тих обов'язків, якщо був, наприклад, держслужбовцем, чи він депутатом, десь там, не знаю, мером, ким би не був. І людина має змогу вже подивитися критично для себе, і обрати. Так от, обирати в Європі, принаймні, це є
вважається обов'язком. Який ти громадянин, якщо ти взагалі хочеш функціонувати, і подеколи тобі щось це не подобає, а ти вважаєш, що навіть тим керує аби хто. Ну, який ти громадянин. Так би не мало бути. Друга частина питання те, що балотуватися, іти і пробувати у владі приймати участь, ну це має бути дозрілість деяка. І також глобальне відчуття, що я є тим, котрий зможу виконати цю відповідальність перед громадянами, котрі біля мене живуть, перед тими людьми. Що не кажеться так, що я прийду у ту владу, а я буду більше винен комусь іншому, ніж тим громадянам. І я, в принципі, а у нас в Україні така ситуація тепер є всюди в світі, але в Україні теж таке, що можна обіцяти одне, 3 речі пообіцяти, да? Що це буде виконано, а потім прийти влади і заборонити всі ті 3 речі. І тебе не має права виборець переглянути. Да? Тобто, такі моменти. Якщо людина вважає, що вона може бути відповідально понести, якщо вона може послужити, якщо вона чувствує в серці той вогонь, що мене тягне і я готовий постаратися, то мені здається теж, що відваги бажаю таким людям, щоб вони постаралися зробили. Бо опять таки, хто, як не молодь, котра, досвіду нібито немає великого, але, може, має відваги на добрих речах, на добрих речах по-доброму зациклитися і старатися їх протягнути вперед. Головне, щоб це не було деяка імітація, що хтось інший за ними зовсім стоїть, хтось інший буде далі керувати, зовсім інші будуть програми виконуватися. Це ви так загальне питання задали, да? А щодо православної церкви, для нас, для християн, люди, християни православні, не духовенство, не священники, мали би надзвичайно більшому ступені, мені здається, приймати участь у владі. Про це казали у нас в Києві і митрополит Антоній Паканич, потім священник наш протоієрей Данилевич, котрий є замісником в прес-службі, здається, чи як то називається у нас Української православної церкви. Про це казали півроку тому, рік тому, що в нас якийсь, зрозуміло чому, але глобальний дисбаланс у представництві православних людей у владі. Православних людей беремо є в місцевому населеному пункті 30% чи якомусь районі, якійсь області, 30%, 40 чи 50%, а у владі є 1% або 3%. Потім всілякі питання, які виникають у православних християн до влади, я переформулюю і звертаюся опять до християн православних. Ви відмовляєтесь регламентувати життя в своїй громаді, приймати участь в тому активно, відповідати за це, а той, хто з вами не згідний, чи є вашим опонентом, ви його обираєте у владу, і потім маєте ще таку, скажу, найбуде нахабність, возмущатися. Вам не подобається. Це було сказано у нас з центру, з Києва, священники, єпископи про це казали, котрі відповідальні за це, послух несуть, щоб також декотрі речі формулювати і нам, православним, і просто християнам, і духовенству підказувати. І керунок Православної церкви України, Української православної церкви, в цьому напрямці нам регламентувати, щоб ми мали, де є важливі моменти, про що треба задуматись, де треба звернутися, що треба зробити. Нам за ці рік-два із митрополії, із Києва неодноразово було вказано, що православні християни чомусь бояться брати відповідальність. А там, де є більшість православних християн, не брати відповідальність, нема такого, що це сказати, що це гріх, да? Ми можемо відчувати відваги, сили внутрішньої. Але це є недобрий вчинок. Не піднімати відповідальність. Я порівняю так, наприклад, родина. В родині є старша людина, батько. І в нього нема варіанту не брати відповідальність на себе. Він не може сказати, що я не дозрів, я не можу, ще не на часі, не прийшло, я не відчуваю цього, най хтось другий. Да? Ні. Є в більшому, так, наприклад, просторі, там родина велика, там діти, внуки.
старший має забрати слово, старший має вказати. Бо деколи достатньо, щоб просто міг вказати, що це, наприклад, то недобре, ви ще раз подумайте, а так я кажу, да, ви самі будете робити, як ви вважаєте, але я кажу, що це недобре, так би не мало бути. От у виборчій владі навіть не стільки голосуванням, чи там якісь там фракції, партії, все інше, але подеколи для того, щоб це слово вказати, уже як учаснику влади цієї, от християнин православний мав би бути і мав би до того старатися, щоб це було. Якщо православний християнин зрілий, адекватний, об'єктивний, він, да, там, чоловік має підприємницьку таку, да, смикалку в собі сам в житті, щось, і він є православний, твердий православний християнин, він має відчувати відповідальність за, а чому я не йду влади для своєї православної церкви? Чи я тільки для свого приватного зужитку це маю робити? Якщо православна церква є для мене, то я маю теж бути і для православної церкви. Тобто, мав би і молода людина, і не тільки молода, і християнин православний хотіти брати на себе відповідальність. Тому що не брати на себе відповідальність, бачите, ми то слово перекрутимо обратно, да? Є в житті моменти, коли ти не можеш бути безвідповідальним. Да? Відмовляючись від того, щоб брати відповідальність за владу на себе і приймаючи участь в виборах, голосуючи, і балотуючись на депутатські, мерські місця, там районні, обласні, міські, ти ведеш себе, якщо ти маєш всі таланти для того, здібності. Якщо ти знаєш, що ти людина, котра може це організувати і може функціонувати в тому, то ти, коли не балотуєшся, не стараєшся для церкви, піти у владу, там є така межа, що ти можеш собі сказати сам, що я людина безвідповідальна. От я у всьому відповідальний дуже, да? Дуже вдалий бізнесмен, дуже там, і родина, все у мене добре, а от що для своєї рідної церкви, я є безвідповідальний. От так собі сказати.